Так, то тримай, голубе. Не по мені зброя. Хоч мале узлувате. Що ж, тримай. А що верни дуби і крути вуси? Повечеряємо! А вже ж, верни гра! Чи приймете до свого гурту? А що? Скажи далі, комаха, бо ногу розшевлю. Скоріш, сам підскочиш, як я скочу. Це ж як? Та хоч би так. Оце та комаха. Ага. То будь нам побратимом. Побратимом. Будь. Гаразд. Гуртові ніяк краще бити. Миритися!
Покажи свою силу. Тепер моя черга, брати. Вам мир і щастя!